Пане Миколо, маємо сьогодні таку трагічну новину цього ранку. Якщо у вас є реакція, прошу, навіть емоційна реакція. І які питання от журналістам варто формулювати з приводу таких подій? Якою інформацією варто цікавитися у тих, хто буде розслідувати це? Хочу сказати, що в історії України це дійсно перший раз така надзвичайна ситуація, коли керівництво МВС України загинуло. І міністр, і перший заступник, і відповідники. Оце якраз надзвичайна ситуація, вона потребує особливої уваги. Тому що в даній ситуації тут можуть бути і якраз підготовка і терористичних актів, як ми говоримо, або на землі щодо гелікоптера, або в повітрі. З іншого боку, це може бути несправність технічна гелікоптера. І третя складова, про що вже говоримо, це якраз погодні условия, і це вина може бути екіпажа. Тобто ці версії першочергові, я думаю, що можуть ще додаткові версії бути, але вони основні. І основний акцент – період війни і період агресії, коли діють і розвідувальні, і диверсійні групи, якраз акцент і на цей напрямок повинен бути обов'язковим. Я думаю, що сьогодні слідчі експерти проведуть необхідні слідчі дії найближчим часом. Я і засоби масової інформації, я думаю, треба якраз об'єктивно і стримано йти до цього. Дійсно, що сталося, щоб дали висновки спеціалісти, особливо експерти, які проведуть дослідження і гелікоптера, і, можливо, так сказати, політних, так сказати, карт, які там були, можливо, переговори якісь проходили. Тобто цілий комплекс питань, який сьогодні підлягає терміновому дослідженню. Якщо це диверсанти, тут негайно потрібно, щоб СБУ і спецпідрозділи дії по їх виявленню. Якщо такого факту немає, то це треба кропітка, але глибока професійна експертна робота. Але оцінити ситуацію з різних боків, з одного боку, з боків терористичних загроз, з іншого боку, можливо, некваліфіковане використання, особливо в таких складних метеорологічних умовах, гелікоптера більше з вищим керівництвом. І я ще раз підкреслюю, дуже важливо, що в один літак гелікоптер, як правило, не сажає всі керівників відомства. Я думаю, що це перша була також помилка, тому що в даний момент, коли йде війна, коли є загрози, те, що можуть удар нанести зразу ж по групі керівників і обезглавити, ми говоримо, міністерство, це сьогодні вже є факт. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, а ось якщо підтвердиться офіційно, і ми будемо говорити про те, що загинуло саме кілька представників керівництва МВС. Країна у війні. МВС – один із головних силових органів України. Так, це не головнокомандувач, це не керівник Міністерства оборони, але, припустимо, Національна гвардія бере безпосередню участь. Ну, взагалі, всі правоохоронці беруть участь у силах оборони. Так, вони і є, ось, власне, тими силами, які боронять Україну. Наскільки ось ця ситуація ризикована і як виглядає, ну, заміна, так би мовити? От стрій повинен бути завжди цільним у такий загрозливий період. Яка процедура державна? На жаль, маємо проблему зі зв'язком. Ми спробуємо зв'язатися із нашим гостем ще раз, але я ж додам інформацію, що на місці події вже є Ігор Клименко, він очільник Національної поліції, повідомляє, що сьогодні вранці, 18 січня, у Броварах розбився гвинтокрил ДСНС. Внаслідок авіакатастрофи загинуло керівництво, саме міністр, перший заступник міністра та державний секретар. Всього наразі відомо про 16 загиблих, з них двоє дітей, але з'являлася інформація, що вже кількість загиблих зросла до 18. Ну і, звісно, що стало причиною падіння цього гвинтокрила, спецслужби наші обов'язково з'ясують, і чи дійсно це була туманна погода, несправність, можливо, цього гвинтокрила, чи диверсія, будемо слідкувати. І нам підказують, що Микола Маломуж вже з нами на зв'язку. Я нагадаю, що екс-глава Служби зовнішньої розвідки, генерал армії. Пане Миколо, от, до речі, ви дійсно говорили тут таку, робили акцент на тому, що керівництво МВС не мало би бути в одному гвинтокрилі, але ж при тому ми бачимо, що тут було дійсно дуже багато взагалі людей, не лише керівництво, і інші люди, що навіть пишуть, що навіть серед загиблих діти, але діти, це ймовірно через те, що гвинтокрил цей впав поблизу дитячого садочка, будемо дійсно спостерігати. Але от загалом зараз поширюється інформація про можливу диверсію. Ми цю тему не виключаємо, це дійсно може бути?
Я якраз її першу чергу висунув, тому що сьогодні йде війна, діють диверсійні розвідувальні групи, вони можуть націлені на керівництво держави, керівництво силових структур, і якраз ця версія повинна бути опрацьована дуже швидко, оперативно. Чому? Тому що якщо таке сталося, значить потрібно терміново затримати диверсантів, які можуть перебувати на території держави. Але треба дивитися на ряду з іншими версіями, щоб вона не була тільки єдина, хоча вона надважлива, ця версія, тому що є багато факторів, які вказують на погодні умови, можливо, суб'єктивний фактор льотчика в першу чергу, може технічні неполадки. Все треба об'єктивно слідувати. І тому в даній ситуації ми питання стояло відносно того, а чи це послабить керівництво МВС? Ну, я говорю, це на короткий період, в деякій мірі, да. Але сьогодні концепція і в МВС, і в Збройних сил України, і в Національній гвардії, яка координується МВС, відпрацьована модель, що командуючі, керівники відповідних департаментів, відомств або військових формувань, вони мають надзвичайно потужний формат автономії. Тобто вони діють, як правило, і в координації з іншими службами, але вони діють ефективно в складі тих або інших підрозділів. Наприклад, Національна гвардія, командувач Національної гвардії потужно керує цим процесом, разом координує питання із, першу чергу, Міноборони, СБУ, іншими органами. Да, він вертикаль і допомагає міністру внутрішніх справ, іншим керівникам, але в даний момент це не послабить позиції, наприклад, Нацгвардії. От, але управлінський формат, в першу чергу, дійсно, і тут і моральний формат, і в деякій мірі технологічний, і організаційний, де я думаю, що на декілька періодів, особливо декілька днів, буде послаблений, але є вже відпрацьовані моменти і елементи заміни. Пам'ятаємо, що навіть перші дні агресії вже відпрацьовані паралельний уряд, наприклад, командування, тобто ці елементи відпрацьовані. Я думаю, швидко буде знайдено елементи якраз вирішення заміни керівництва, от, і МВС буде функціонувати дійсно ефективно. От, але дійсно наслідки надзвичайно тяжкі, і моральний стан і для співробітників МВС, Національної гвардії, та для всього народу України дуже-дуже, так сказати, трагічні. Поряд з тим, що дійсно загинули ще діти, це ще наслідки цієї трагедії, але це вже реальні жертви серед мирного населення і особливо дітей. Це визиває дійсно тільки співпереживання і велике-велике, так сказати, можливо, висловити, знаєте, таку жаль, що так сталося, тому що це ще одна трагедія нашої історії, історії періоду війни. І ця ситуація, безперечно, нам ще раз нагадує, звертає нашу увагу, що особливо в ситуації, коли країна перебуває у війні, повинна бути лава запасних. Ми розуміємо, що ті командири, особливо які перебувають власне на передовій, на фронті, будь-які управлінці сьогодні теж є під прицілом, але і всі ми смертні. Але країна має вижити, країна має працювати, і завжди має бути той, хто одразу стане до строю саме на це місце.